місяць з моменту внесення змін урядом України до постанови про прикордонний режим. Зокрема, тепер потрібно мати відповідний дозвіл органу ДПС у разі перебування в прикордонній смузі, тобто ділянці місцевості завширшки до 5 кілометрів. Змінами передбачено, що громадяни України, іноземці та особи без громадянства мають право в'їжджати в контрольований прикордонний район, перебувати, проживати та пересуватися в його межах на підставі документів, що посвідчують їх особу, а також дозволу, виданий найближчим органом Держприкордонслужби України. Неповнолітнім надається дозвіл за зверненням одного з батьків. Відповідь від ДПС на усі заяви має надійти не пізніше 10 робочих днів. Рішення приймається Міністерством внутрішніх справ України. Оскарження можливе впродовж 10 діб з моменту відповіді ДПС. У зверненні фізичні юридичні особи повинні вказувати прізвище, ім'я по батькові особи, дати народження, громадянство особи, яка перебуватиме в межах прикордонної смуги, реквізити документів, що посвідчують її особу, а також місце проживання чи місце перебування, а також засоби зв'язку та номер телефону, по якому буде підтримувати зв'язок під час перебування людини в прикордонній смузі. Звернення може бути подане в електронній формі або особисто. Громадяни України мають додати до нього копії документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство. Іноземцям або особам без громадянства – документ, що посвідчує особу та підтверджує законність перебування на території держави. Для юридичних осіб – копії документів, що містять інформацію про найменування юридичної особи, місце знаходження, вид і місце проведення робіт. Відповідно, перелік фізичних осіб, які будуть безпосередньо перебувати в прикордонній смузі та проводити роботи, а також їх паспортні дані. Для фізичних осіб-підприємців – копії документів, що посвідчують особу, копії документів, що підтверджують мету і строки перебування в прикордонній смузі, а також копії документів, що підтверджують законність перебування та провадження робіт. Мешканцям прикордонної смуги дозвіл на проживання надається безстроково. Працівникам підприємств, установ та організацій – лише на рік. Окремо визначено категорію осіб, яким такі дозволи отримувати не потрібно. Це особи, які в'їжджають в прикордонну смугу з метою перетину державного кордону в пунктах пропуску, водіям вантажних автомобілів та супроводжуючим їх особам, які в'їжджають в прикордонну смугу, особам, рух яких починається та закінчується за межами прикордонної смуги. Розгорнуту інформацію можна знайти на сайті ДПС України або дізнатись в органів охорони державного кордону. Сьогодні 5 територіальних громад Житомирщини підписали меморандум про взаєморозуміння між представництвом ЮНІСЕФ в Україні. Саме наш регіон обрано як стратегічний, щоб впроваджувати донорські проєкти Німецького фонду розвитку. Програми ЮНІСЕФ будуть мати 4 напрямки роботи. Це вода, санітарія, догляд за дитиною, краще піклування за дитиною, сім'я для кожної дитини. Також це програми для молоді та програми освіти і здоров'я. Коростенщина вже підписала меморандум місяць тому. Сьогодні ж до проєкту долучилися Житомирська, Олевська, Звягельська, Хорошівська та Андрушівська громади. Ми продовжуємо працювати в рамках меморандуму, який був підписаний на початку війни, і мені надзвичайно приємно, що 256 мільйонів гривень через німецький банк буде спрямовано на покращення життя наших громадян. Ми ведемо далі перемовини, тому що у нас є великі проблеми з водопостачанням в Бердичівській і Коростишівській громадах, і ЮНІСЕФ зараз розглядає можливість розширення даної програми. Єдина селищна громада, що потрапила до проєкту – Хорошівська. Вона вже має результати співпраці з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. У нас вже працює модульна котельня, яка була надана програмі ЮНІСЕФ, яка на сьогоднішній день знаходиться в нашій лікарні, опорній лікарні, де перебуває дуже багато людей. Приїжджали до нас вже спеціалісти, які обстежували наше укриття, яке знаходиться в садочку. Житомирщина залишається на лідируючих позиціях по співпраці з ЮНІСЕФ. Сьогоднішній меморандум – це комплексний документ за багатьма напрямами. Тут і програми по молоді, тут і по програми по психологічній реабілітації, тут і програми економічного навчання населення, тут і програми твердих проєктів. Це підтримка, наприклад, нашого підприємства «Водоканал» і 22-23 рік. ЮНІСЕФ дуже велику фінансову допомогу надав водоканалу. Нещодавно Житомир підписав з ЮНІСЕФ та Міністерством освіти договір про фінансування проєктної документації по будівництву укриттів у освітніх закладах. Тож незабаром планується реалізація і цієї програми. Загалом головна мета усіх спільних проєктів з ЮНІСЕФ – помістити дітей та молодь України у центр відновлення громади.
Вікторія Колтунович, Віталій Воловоденко, телеканал СК1. Армія відновлення – це проєкт Міністерства економіки України, який розпочали з метою залучити безробітних людей до наближення перемоги та відбудови нашої країни. До видів робіт, які вони виконують, відносяться це і плетіння маскувальних сіток, і заготівля дров, і також допомога соціально вразливим верствам населення. Проєкт стартував восени 2022 року, і за цей час до нього долучилися понад 1300 осіб. Минулоріч участь у програмі брали 34 громади Житомирської області. На даний момент їх 5. Роботи визначаються конкретно кожною громадою. Там була і заготівля дров також, і спорудження фортифікаційних споруд. Це може бути також, і якщо якісь стаються прильоти і розбір завалів і так далі. Окрім зареєстрованих безробітних, у програмі можуть взяти участь внутрішньопереміщені особи та люди з інвалідністю. За виконану роботу усі вони отримують мінімальну заробітну плату. Наразі це 7100 гривень. Укладається договір на громадські роботи. В договорі визначається обсяг робіт, обсяг залучених осіб до таких робіт, обсяг виконання цих робіт. Ну, як правило, це 8-годинний робочий день, і люди працюють і виконують ці роботи. Тобто, можливо бути коригування, наприклад, в зручний для них час. Минулого року у Новогуйвинській громаді до армії відновлення долучилися 25 людей. Цьогоріч до них приєдналися ще 6. Усі вони плетуть маскувальні сітки для наших військових. Хочу зазначити, що плетіння маскувальних сіток не потребує професійної підготовки. Фінансування плетіння маскувальних сіток здійснюється за рахунок небайдужих жителів нашої громади, в тому числі і працівники селищної ради так само до цього долучаються. Секретар селищної ради розповідає, нещодавно з допомогою їхньої маскувальної сітки військові вполювали тяжку вогнеметну систему «Сонцепьок». Тож припиняти свою справу не збираються. Навпаки, вже закупили тканину для літніх сіток. Проєкт «Армія відновлення» не лише приносить користь Збройним силам України, а й допомагає людям соціалізуватися у громаді та здобути страховий стаж. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Міністр оборони України Рустем Умеров підписав наказ про затвердження концепції військової кадрової політики до 2028 року. Документ визначає стратегічне бачення розвитку військової кадрової політики у сфері оборони впродовж наступних 5 років, як під час дії воєнного стану, так і у мирний час. Головний акцент концепції – гарантоване задоволення потреб Збройних сил України в людях під час повномасштабної війни. Інтеграція євроатлантичний безпековий простір, взаємосумісність Збройних сил України зі Збройними силами держав-членів НАТО. Згідно нової концепції, Збройні сили України повинні перейти повністю на військову службу за контрактом. Концепція передбачає людиноцентричний підхід до управління кар'єрою з урахуванням освіти, професійного розвитку, гендерної рівності. На сьогоднішній день в умовах інформаційного тиску та протидії з боку противника територіальні центри комплектування та соціальної підтримки виконують поставлені перед ними завдання командування Збройних сил України. Звертаюсь до всіх військовозобов'язаних та небайдужих громадян, кого турбує подальша доля нашої держави, незалежності, доля наших дітей. Запрошую вас до Житомирського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який розташований за адресою місто Житомир, вулиця Монтана, 18. Вам буде надано право вибору виду військової служби. Це може бути військова служба за призовом по мобілізації або військова служба за контрактом. Кожен може з'ясувати для себе всі переваги того чи іншого виду служби. Наші фахівці нададуть вам всю інформацію, яка вас цікавить.